панахова майго життя, кого ж мне полохаться? Противники і вороги мої самі спотикаються і падають. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, початку нового тижня. Підемо ласкою Божою, благословенням, уже в таким літургічним годі, звичайним, зелений колір, орнатів, вопротків. І, певно, дякуємо доброму Богу за всі эти такие величные урочистости, які нас обуджали, підтримували, наповняли і благословляли. І тепер ми в такой розвазі йдемо в этом місяці червні, шановуючи Найсвятейше серце Єсуса, і рихтуємося до пілігримок, до Матері Божої Будславської і інші санктуарії. Що літо, до глибокої осені, Бялиничі і аж тут Тракелі чи інші Праслав, по всій Гродно, Брест, по всій країні. Великі пілігримки. Тому Духу за Матері Божої ми крочимо нашими молитвами і довіряємо Богу, Богородиці, наші сім'ї, наших близьких родних, нашу щоденную дорогу. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Ахвярую святую мшу за душі чистові, за душі, за яких ніхто не молиться. Сповідаюся гутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене та Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Молимся. Всемогутний Боже, криниця всялякого добра, вислухай наші покорные просьби, освяти наш розум, щоб ми познали тое, що праведно, і з Твоєю допомогою гета виконували. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить, в єдності Духа Святого, Бог празднує веки вечные.
Чытанне першай кнігі валадарстваў. У тыя дні сказаў Ілля Тэсбіта з жыхароў галілейскіх Ахабу: «Як жывы пан Бог Ізраэля, перад якім я стаю, так у гэтыя гады не будзе ні расы, ні дажджу, калі толькі я не скажу». І скіраваў пан слова да яго, кажучы: «Ідзі адгэтуль і павярніся на ўсход, і схавайся каля патоку Кірыт, што насупраць Ярдана. З гэтага патоку ты будзеш піць, а крумкачам я загадаў карміць цябе там». Пайшоў ён і зрабіў паводле слова пана. Пайшоў і застаўся каля патоку Кірыт, што насупраць Ярдана. І крумкачы прыносілі яму хлеб і мяса раніцай, і хлеб і мяса ўвечары, а з патоку ён піў. Гэта слова Божае. Пану Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час, бачивши натовп, Єсус піднявся на гору. А коли сів, подійшли до його вучні ягоныя. И, открывши вусне свое,
Ён вучив їх, кажучи: «Щасливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Щасливые засмученные, бо они утешенные будут. Щасливые лагодные, бо они землю отримають у спадщину. Щасливые голодные и прагнучие справедливости, бо они насиченные будут. Щасливые милосердные, бо они милосердность познают. Щасливые чистые серцем, бо они Бога убачат. Щасливые миротворцы, бо они сынами Божими названные будут. Щасливые, кого переследуют за справедливость, бо их есть владарство небесное. Счастливые вы, коли будут вас зневажать и переследовать, и всяляк злословить несправедливо за меня. Радуйтесь и веселитесь, бо великая вознагорода ваша в небесах. Вот так переследовали пророков, які були перед вами. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи. Хвала Єсусу Христу. День, в яким ми чуємо Слово Божє і гэтую заахвоту даверыць Богу. Это сапраўды айцоўскі зварот. Jesús передае вось гэтыя шчаслівыя благословленні, передае, так сказать, прывітанне Айца Нябеснага. Jesús, Мессия, приносит добрую вестку збавлення. І сам своим життям, навчанням, чудами, так само подрихтовкой душ людей на зустрічу з Богом, і Он приносить добрую новину. І менавіта так, сьогодні, як чуємо, це благословенства, щасливі, всі, хто в різних ситуаціях свого життя, але з Богом. І бачите, коли кожен чоловік має можливість прославляти Бога і заслужити небо. Бо в гэтым переліку не тільки їх 8, а їх ще більше, але в тим сенсі, що в різних ситуаціях і в різному часі пересліди, в різних ситуаціях ми можемо оказати милосердність, терпеливість. Одна справа – бути милосердними і допомагати десь Красний Крест, Карітас, допомога. Інша справа – допомогти сусідям, де так само хтось хворий чи потребує допомоги, уваги, доброго слова, де неспокій в сім'ї. Це так само карітас, це так само гэтая милосердність або самой сім'ї. Як часто на щодень нам не хапає ось этой такой милосердности, терпеливости, и мы часто в нервах, в неспокої, так есть, як есть. И тому тут я кажу, что счастливые миротворцы, але не только здесь, как не было войны, переговорщики, але миротворцы в сім'ї, терпеливость, вода, покора, пробачення, необида. Это миротворцы. И тут мы отчуваем, шановные, что эти благословления, они, як
кожная душа належить Богу, так гэтыя благословенні дакранаюць кожнага чалавека яго сітуацыі. І таму, вось, робячы гэтае дабро, зносячы, переносячы розныя цярпенні, уніжэнні, ці то за веру, ці то проста, што мы в той сітуацыі знаходзімся і так далее. Але вы зразумееце, што ўсе гэтыя благословенствы, яны ведуць нас да Бога. Яны ведуць нас да чыстага сэрца. Яны ствараюць тую сітуацыю, каб мы былі, што такое чыстага сэрца? Каб мы Бога ўбачылі. То, так ёсць, калі нячыстае сэрца, грэшнае. Чалавек, які жыве меріламі гэтага свету, і ён славіць Бога малітваю, ці памятае пра Бога, і якое яго сэрца. То есть, як бачым, розныя, если мы распачынаем добрыя ўчынкі, цярпелівасць, прабачэнне, міласэрнасць, карітас і так далее, это все ідзе для ачышчэння. Ачышчаюцца нашыя сэрцы. Тады, гледзячы, як людзі дзякуюць за тую ці іншую увагу, падтрымку, дапамогу. І чалавек мяняецца. Становіцца чысцей тая інтэнцыя, чысцей тое сэрца, і хоча далей рабіць дабро, вытрываць, Богам заставацца, нават тыя пераследы, уніжэнні вытрываць. І глядзіш, сэрца становіцца чысцей, больш ужо малітва не толькі словамі, але ўчынкамі і пакораю, і добрымі справамі. І вось зачынае чалавек бачыць Бога. І дай Божа, Єсус нас закликає. Не той любий мне, хто говорить безупинно «Пане, Пане», але той, який виконує волю Отця Моєго. А воля, ось вона тут сказана. Щасливые, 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 щасливые. Так раніцеся до гэтага шчасця. І станеце адкрытым сэрцам, як мы молімся до найсвятейшего сэрца Єсуса, і тим самым мы все больш в сабе адчуем, зразумеем, як говорить Святое Писання, убачим Бога. Ми дякуємо Богу, Костьолу Святому за гэтую заахвоту, за гэтае Єсуса такое послание от Отца Небесного. Все вы мое створение. И я хочу, чтобы все вы вернулись до Небесной Айчины. И тому каждый из вас знайде себе в тих благословенствах, тим щасті. І, будучи в таким стані, ахвяруючи щось з життя, менавіто на хвалу Божую, ми зміняємося серцем, ми все більше розуміємо волю Божую, тобто бачимо Бога. Ось вам менавіто Єсус, який Збавитель наш, який накеровує наші думки, щоб ми знов і знов верталися з подякою до Отця Небесного. Дякуємо за дар життя, за дар Божої любові, за дар Єсуса милосердності і чекання на небесну Айчину. Тому нехай сьогоднішня святая імша сприяє нам заховати хоч капельку гэтага Слова Божого, якое принесе нам
так само і сьогодні заслугу, а хвалу Божию і для нашого духовного добра. Амен. Молимся. З удячністю узнесем до Бога молитви, щоб всі люди стали удельниками євангельських благословлений. Молимся за праследаваны касцёл, каб ён памятаў пра вялікую ўзнагароду, якая чакае яго ў нябёсах. Цябе просім. Молімся за міратворцаў, каб іх намаганні прынеслі плён супакою ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за сумных, каб яны атрымалі суцяшэнне. Цябе просім. Молімся за убогіх і лагодных, каб яны памяталі пра Христовыя абяцанні і сталі іх удзельнікамі. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы бачылі чыстае сэрца і бачылі Бога. Цябе просім. Просим Тебе, Пане, наполни нас и всех Твоих верных радостью будучей взнагороды. Раз Христа Пана нашего. Благословленный Ты, Пане Боже, Сушевитого Дьякона, Твое Собора Себя Трома, дал до нас Твоему життя. Благословленный Ты, Боже, Благословленный Ты, Пане Боже, Сушевитого Дьякона, Твое Собора Себя Ахеру именно Тебе, как оно стало до нас, наполнено. Благословленный Ты, Боже, теперь на Тебе. Прими нас, Господи. Аминь. Молитеся, браты и сестры, чтоб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутний. На прославление, хвалу, а так само на користь нам. Боже наш Ойче, глянь ласкаво на наше служение
Прийми дари, які ми Тобі складаєм, і умацуй нас у любові, раз Христа Пана нашого. Пан з вами, вгору серце. Подякуєм Пану, Богу нашому. І справедлива, сапраўды годна гэта, і справедлива, слушна і збавенна, каб ми завсёды і всюди Табе дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вечний Божа, праз Христа Пана нашого. Бо Ён з літості до грешного чоловецтва народився з Панни Марії, про свою муку на крижі визволив нас від вічної смерті, а про своє воскресення дав нам вічне життя. Тому з аньолами і арханьолами і з усіми святими ми обвіщаємо Твою хвалу, разом з ними співаючи. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. Ён, коли добровольно видав себе на муки, взяв хлеб і подяку Табе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Табе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вспоминаючи смерть и воскрешение Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою
и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з цього світу. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, єдності з Найсвятейшою Богородицей Панною Марією, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном Апостолом и Оленой, слугою Божиим Эдвардом Ваниловичем, святыми Беларуси и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойца Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, празу все веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Ісус Христос. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого. Дай нам ласкаво спокою дни наши, нашему народу Беларуси, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Спасця нашого Ісуса Христа, по Твоєму і моц. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім.
Гэта ягнец Божий, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благословленная, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, цела Христа няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Христа няхай захавае нас на жыццё вечнае. Пан цвярдыня моя і маё прыстанішча, збаўца мой, Бог моя дапамога.
Молимся. Милосердний Божа, нехай гаючая ласка Евхаристии визволить нас от схильностей до зла и веде на шлях цнота. Раз Христа Пана нашего.
Jezu cichy покорный сердца, молимся. Всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им в ім'я Сина Своего Єсуса Христа, який з Тобою живе и владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людского, глянь на тих, кто покорно схиляется до подножжа Твоего алтарам. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшему серцу Твоему, как еще больше з'єднатися с Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого сердца Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але и сынам блудным, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи празня згоду одлучився от Тебе. Приведи до пристанку правди и единства веры, как хутко настала одна овчарня и один пастырь. Одари костел Твой беспечной свободою, дай всем народам спокой и згоду. Зраби, каб на всей земли от краю до краю один взносився голос. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то виявлялося в Его заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрыни и справедливости для людей різних віровизнанняв, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам был ойцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо только тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду оздоровления, навертання, спокою в сердце, сім'ї, народе, якую взношу до Тебе з надією, то в хуткім часі он буде включений у лік Твоїх святих. Амин. Святий Архангеле Михайле, випроси для
Вкусно. Молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховай в нас справу Твоєї милосердності, каб ми неспинно згадуючи таямницю нашого збавлення, достоїлися тримать яє плен. Раз Христа Пана нашого.